Далі ми беремо 6 грамів редиски та засіваємо рівномірно по оточку. Так висівають редиску в межах проєкту «Розумний город. Мікрозелень. Семикласники». Ми вирощуємо гірчицю, ми вирощуємо також горошок. Горошок росте найкраще з усіх культур. У нас є також і багато інших культур, всі перераховувати буде довго. Щавель. Ліцей номер 1 імені Володимира Красицького першим в області серед навчальних закладів взявся реалізовувати проєкт «Розумний город. Мікрозелень», розповідає директор закладу Святослав Ратушняк. В межах цього проєкту, каже, аграрна компанія безкоштовно надала, зокрема, стелаж, лампи, насос для поливу мікрозелені та її насіння. Це міжнародна компанія Continental Farmers Group, яка є українсько-голландською. Вони запустили цей такий соціальний проект «Розумний город», а 2 роки тому виокремили окремо «Розумний город. Мікрозелень». Зараз я поливаю мікрозелень, щоб вона краще проростала. Проєкт є, зокрема, навчальним, розповідає Святослав Ратушняк. Має кілька напрямків. Що це робиться для того, щоб активізувати дітей, для того, щоб їм привити культуру ось до здорового харчування, до такої спільної колективної діяльності, до діяльності, яка пов'язана із сільськогосподарською діяльністю. Вирощують зелені 25 учнів від 6 до 11 класу, розповідає викладачка технологій Ірина Баськова. 15 з них є агрономами, 5 учнів є менеджерами з продажу, і один бухгалтер, а інші кур'єри. Сформували команду за бажанням учнів, і нам потрібно більшість агрономів. На один стелаж, каже викладачка, поміщається до 70 лотків з насінням. Учениця 6 класу Анна Авдієва розповідає, учні можуть контролювати певні процеси догляду за городом за допомогою смартфона. У нас є ось така програма «Розумний город», і дистанційно ми можемо керувати поливом та світлом. До прикладу, ось пункт «Світло», я можу дистанційно вимкнути його. Анна каже, найбільше купують зелень гороху та соняху. У межах проєкту вона шукає клієнтів. Основні наші клієнти – це учні та їхні батьки, також велику частину мікрозелені купують педагоги. Також ми налагодили вже такі зв'язки з одним із місцевих закладів харчування. Вирощену зелень учні продають. Для цього розробили візитівки та створили в соцмережах канали. Частину вторгованих грошей віддають на благодійність, говорить Святослав Ратушняк. Третину від виручених коштів ми будемо витрачати на закупівлю обладнання, насіння, все інше, і не 10%, а теж третину на потреби Збройних сил України. І також ще третину учні будуть концентрувати, зосереджувати для задоволення, можливо, якихось своїх потреб. Як розповів Святослав Ратушняк, за останній тиждень замовлень мікрозелені було більше, ніж учні встигли її виростити. У майбутньому планують поставити ще один стелаж для такого городу. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.